7 років тюрми. Саме настільки засудили одеського активіста та блогера Сергія Стерненка за начебто викрадення і катування проросійського політичного діяча Сергія Щербича. Під час оголошення вироку прихильники активіста вигукували ганьба. І сам Стерненко, і частина українців таке рішення вважають неправовим та політично вмотивованим. Кого активіст звинувачив у своєму ув'язненні, розповість Юлія Рибчинська. Єдине, про що я хочу попросити, не за людина скаже. Ти вже зробив своє діло, Андрій Антоненко. Під вигуки ганьба та прохання замовкнути одеський суддя зачитував обвинувальний вирок активісту та блогерові Сергію Стерненку. За майже 6 років слідства його таки визнали винним у викраденні та катуванні керівника одеського відділення проросійської партії «Родіна» Сергія Щербича. Стерненка засудили до 7 років тюрми. Сторона обвинувачення просила 8 років. Це вирок не мені. Це вирок тим тваринам, які організовують політично мотивовані переслідування. І якщо вони вважають, що вони можуть нам закрити рота своїми ручними суддями, своїми тупими прокурорами, які навіть не знають законів, то вони дуже сильно помиляються. Активіст звинуватив генпрокурора Ірину Венедіктову, заступника Офісу президента Олега Татарова та мера Одеси Геннадія Труханова у тиску на суддю. За словами Стерненка, суддя мав виправдовувальний вирок, проте за вимогою Офісу президента його переписали. Під час оголошення вироку активіст попросив не забувати обвинувачених у справі Шеремета та його самого. Прихильники Сергія Стерненка влаштували акцію протесту біля приміщення суду. Потім протестувальники перемістилися до столиці та влаштували мітинги біля Офісу президента. Вони вимагали звільнити Сергія Стерненка. Прес-служба Національної поліції України повідомила, що під час акцій протесту були спроби провокацій та сутичок. Під час штовханини учасники акції застосували газові балончики та кидали у правоохоронців фаєри. У результаті 17 активних учасників, які порушили правопорядок, доставили до управління поліції. Усі затримані написали пояснювальні, потім їх відпустили. Мітингувальники заявили, що мають намір стояти до кінця, тому акцію назвали безстроковою. Стерненка підтримують також і в мережі. Люди поширюють світлини Сергія із хештегами «Свободу Стерненку» та закликають владу утримуватись від політичних посадок. Через арешт активіста деякі чиновники відмовилися від посад. Відтак, керівник експертної групи з внутрішньої та гуманітарної політики Сергій Кошман написав заяву про звільнення, зазнаючи, що поки це єдиний інструмент впливу. Написав заяву про звільнення з Офісу президента. Бо ходити на протести на Банкову, працюючи на Банковій, доволі дивно. На жаль, інших інструментів впливу я поки що не бачу. Майже за рік переконався, що експертних порад там особливо не потребують. На захист Стерненка стали Денис Казанський, Майкл Щур, Олег Сенцов. Проте рішення суду підтримали Андрій Портнов та журналіст закритого Ньюзвану Богдан Амінов. Окрім цього, адвокат Стерненка Масі Наєм у своїй сторінці на Фейсбуці зазначив, що раніше Зеленський пропонував в його підзахисному посаду у правоохоронних органах. Прес-секретар президента України Юлія Мендель цю інформацію заперечила. Наразі відомо, що до Сергія Стерненка будуть застосовані заходи безпеки, а сторона захисту подаватиме апеляцію. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».